Дим від багаття у 350 разів шкідливіший за куріння. Годі палити бур'ян. Нам цим дихати. Компостуйте. В «Объективе Тинейджер» – программа о подростках и для подростков. В наших программах вы найдете ответы на многие ваши вопросы. Здесь вы сможете общаться с теми, кто вам по-настоящему интересен, совершать путешествия и реальные, и виртуальные. Мы откроем вам мир самых разных интересов, ярких событий, незабываемых впечатлений и встреч. Герои программы – вы сами, категоричные и решительные, целеустремленные и увлекающиеся. А самое главное – разные. Итак, в нашем «Объективе» – «Тинейджер». Ведущее эфирное телевидение Придунавья в интернет-пространстве. В полном объеме работает сайт измаильского телевидения. Это полномасштабный информационный портал. Новости города и региона, работа ведущих предприятий Измаила. Политика, образование, культура, здоровье, спорт. Последние события Украины и мира. Фоторепортажи и видеоматериалы с места событий. Также на нашем сайте форум, разделы о нас и лица канала. Здесь вы найдете всю необходимую информацию об измаильской картинной галерее. Заходя на сайт измаильского телевидения, вы всегда будете в курсе последних событий. Это возможность нашего взаимного общения. www.izmailtv.com. Мы первые, кто сообщит вам о главном. Прямі трансляції суботнього ранкового шоу «Доброго ранку, Ізмаїл» відтепер у режимі реального часу. Дивитися нас ви можете у будь-якому зручному для вас форматі. В ефірі телеканалу «Ізмаїл» на 32-му каналі, якщо встановлений цифровий приймач Т2. На сайті ізмаїлтв.ком. Для цього натискаєте на вікно «Ізмаїлтв онлайн», що знаходиться на головній сторінці сайту у правому верхньому кутку. Приєднатися до нашого прямого ефіру ви також можете за допомогою ваших мобільних, планшетів та інших гаджетів. Для цього вам потрібно скачати додаток «Одеське ТБ», знайти серед списку «Ізмаїльське телебачення» та дивитися нас у будь-якій точці світу. «Ізмаїльське телебачення» – ми завжди з вами! Щоденні навчання, наближені до умов справжнього бою. Ніхто не каже, що це легко. На війні перша помилка, вона же остання. Ми не маємо права на таку розкіш. Доводиться відмовлятися від усього, до чого ти звик. Ну, майже від усього. Але цього вимагає наша мета. Щомиті ми готові прийти до ворога зі своїми дарами смерті. Непомітно вийти з туману, знайти прихисток за стіною вогню. Кого важко вистежити, того неможливо зупинити. Ти можеш сам в цьому переконатися. Полк Азов. Приєднуйся. Шановні мешканці і гості Придунайського краю, в Ізмаїльській картинній галереї ви маєте можливість придбати перший том унікальної енциклопедії з поетичною назвою «Сонети Дунаю». Створив цю захоплюючу, різнопланову та об'ємну енциклопедичну працю Микола Трохимович Гібу, відомий кінорежисер, народний артист Республіки Молдова, уродженець села Озерне. Багатий історичний та біографічний матеріал про видатних людей Придунайського краю Микола Трохимович збирав протягом свого життя. Ця книга призначена для широкого кола читачів. Фахівців-істориків, філологів, етнографів, краєзнавців та мореплавців, які цікавляться історичним минулим, самобутньою культурою, сьогоденням і майбутнім етнічних груп, що населяють Придунайський край. Придбавши цю книгу, ви розширите свої знання про славетну історію нашого краю. Через мене пройшла епоха, і я зобов'язаний був розповісти про неї, досліджуючи біографії і долі людей. Микола Трохимович Гібу. Довідки за телефонами 221 12 067 601 50. 74. Thank you.
перевезення збірного вантажу для малого та середнього бізнесу через Delivery – це якісна доставка в будь-який куточок України. Більше ніж 280 складів компаній забезпечують адресне забирання та доставку, страхування вантажу, відповідальне зберігання на складах, сучасну упаковку для будь-якого типу вантажу. Раді вітати вас на представництві в місті Ізмаїл. Просим вашего внимания. Совсем недавно у 13-летнего Тимура была обнаружена острая лимфобластная лейкемия. На данный момент он находится в гематологическом отделении Одесской областной больницы, где проходит первый курс химиотерапии. Следующий этап – это консультация у иностранных специалистов с последующим длительным лечением. У родителей есть силы бороться с болезнью, однако нет денег. Просим помочь всех неравнодушных в борьбе со страшным недугом. Чужих детей не бывает. Если ты ребенок, если ты любознателен, если тебе интересно все и вся и мир вокруг, ты задорный и веселый, тебе с нами по пути. По пути на самую увлекательную, необычную планету, планету фантазий. Это целый мир, полный неожиданных открытий, невероятных путешествий и новых друзей. Это передача про детей и для детей, всех возрастов и интересов. Наши рубрики, как дорожки-указатели, всегда приведут к разгадке неведомых тайн с помощью новых знаний. С нами учиться совсем не скучно. Здесь тебя ждут невероятные приключения, ты узнаешь удивительные факты из истории родного города и мира, сможешь познакомиться с самыми талантливыми ребятами и даже стать участником программы. Так что присоединяйся к нам, ведь планета фантазий – это наш общий мир. Давай познавать его вместе. Каждую пятницу и воскресенье на телеканале «Измаил». Ви опинилися в складній ситуації? Вам необхідна юридична допомога? Правовий порадник відповість на ваші запитання. Дивіться щовівторка, що четверга і що суботи в ефірі телеканалу «Ізмаїл». Перевезення збірного вантажу для малого та середнього бізнесу через Delivery – це якісна доставка в будь-який куточок України. Більше ніж 280 складів компаній забезпечують адресне забирання та доставку, страхування вантажу, відповідальне зберігання на складах, сучасну упаковку для будь-якого типу вантажу. Раді вітати вас на представництві в місті Ізмаїл. Щоденні навчання, наближені до умов справжнього бою. Ніхто не каже, що це легко. На війні перша помилка, вона же остання. Ми не маємо права на таку розкіш. Доводиться відмовлятися від усього, до чого ти звик. Ну, майже від усього. Але цього вимагає наша мета. Щомиті ми готові прийти до ворога зі своїми дарами смерті, непомітно вийти з туману, знайти прихисток за стіною вогню. Кого важко вистежити, того неможливо зупинити. Ти можеш сам в цьому переконатися. Полк Азов. Приєднуйся. 15 жовтня 2019 року ізмаїльське телебачення перейшло на цифрове ефірне мовлення, в черговий раз голосно заявивши про себе на всю країну. Тепер 24 години якісного та цікавого контенту. Інформаційно-аналітичні програми, художні фільми, дитячі, музичні та розважальні передачі. Тут ви зможете дізнатися про найцікавіші події світу, Європи та України. Ми доступні і в інтернет-просторі. Дивитися нас ви можете на власних комп'ютерах та смартфонах, скачавши через Play Market або Apple Store спеціальний додаток «Одеське ТБ». Рекламні ролики, дикторські оголошення, інформаційні рядки та багато іншого. У нас ви можете замовити рекламу будь-якого виду. Тепер її зможуть побачити не тільки в Ізмаїлі, а й по всій Україні і навіть в будь-якій точці світу. Якісна реклама на ізмаїльському телебаченні – це і наші, і ваші нові можливості. Увага! Розшукується Геннадій Марінов. Ізмаїльським відділом поліції встановлюється місце знаходження Марінова Геннадія Миколайовича, 1986 року народження, мешканця села Криничне Болградського району, який з жовтня 2019 року на зв'язок з родичами не виходить. Місце знаходження його невідоме. Прикмети: на вигляд 35-40 років, зріст 175-180 см, середньої статури, волосся світле, очі карі. Особливі прикмети: відсутній вказівний палець на правій або лівій руці.
Шановні громадяни, просимо всіх, кому що-небудь відомо про місце знаходження чоловіка, повідомити до Ізмаїльського відділу поліції за телефоном 096-458-76-32 або на спецлінію 102. Если ты ребенок, если ты любознателен, если тебе интересно все и вся и мир вокруг, ты задорный и веселый, тебе с нами по пути. По пути на самую увлекательную, необычную планету, планету фантазий. Это целый мир, полный неожиданных открытий, невероятных путешествий и новых друзей. Это передача про детей и для детей, всех возрастов и интересов. Наши рубрики, как дорожки и указатели, всегда приведут к разгадке неведомых тайн с помощью новых знаний. С нами учиться совсем не скучно. Здесь тебя ждут невероятные приключения, ты узнаешь удивительные факты из истории родного города и мира, сможешь познакомиться с самыми талантливыми ребятами и даже стать участником программы. Так что присоединяйся к нам, ведь планета фантазий – это наш общий мир. Давай познавать его вместе. Каждую пятницу и воскресенье на телеканале «Измаил». Ведущее эфирное телевидение Придунавья в интернет-пространстве. В полном объеме работает сайт «Измаильского телевидения». Это полномасштабный информационный портал. Новости города и региона, работа ведущих предприятий «Измаила». Политика, образование, культура, здоровье, спорт. Последние события Украины и мира. Фоторепортажи и видеоматериалы с места событий. Также на нашем сайте форум, разделы о нас и лица канала. Здесь вы найдете всю необходимую информацию об Измаильской картинной галерее. Заходя на сайт Измаильского телевидения, вы всегда будете в курсе последних событий. Это возможность нашего взаимного общения. www.izmailtv.com. Мы первые, кто сообщит вам о главном. Прямі трансляції суботнього ранкового шоу «Доброго ранку, Ізмаїл» відтепер у режимі реального часу. Дивитися нас ви можете у будь-якому зручному для вас форматі. В ефірі телеканалу «Ізмаїл» на 32-му каналі, якщо встановлений цифровий приймач Т2. На сайті ізмаїлтв.com. Для цього натискаєте на вікно «Ізмаїл ТВ онлайн», що знаходиться на головній сторінці сайту у правому верхньому кутку. Приєднатися до нашого прямого ефіру ви також можете за допомогою ваших мобільних, планшетів та інших гаджетів. Для цього вам потрібно скачати додаток «Одеське ТБ», знайти серед списку «Ізмаїльське телебачення» та дивитися нас у будь-якій точці світу. «Ізмаїльське телебачення» – ми завжди з вами! Перевезення збірного вантажу для малого та середнього бізнесу через Delivery – це якісна доставка в будь-який куточок України. Більше ніж 280 складів компаній забезпечують адресне забирання та доставку, страхування вантажу, відповідальне зберігання на складах, сучасну упаковку для будь-якого типу вантажу. Раді вітати вас на представництві в місті Ізмаїль.